На виставці презентовані близько 150 витворів мистецтва, які місцеві художники створили під час карантину. Дуже приємно нам повернутися до повноцінної виставкової діяльності. Ну і, звичайно, оминути таку подію, як карантин, ми не могли. Карантин – це також час для якогось переосмислення, можливо, для того, щоб художники знайшли свої старі роботи, якось інакше їх представили, чи допрацювали, чи взагалі виставили на суд глядачів. У виставці взяли участь 55 авторів. Художниця Лариса Жолодь представила роботу під назвою «Панна». Для створення такої скульптури використала матеріал шамот. Шамот дуже примхливий, ним треба працювати як акварелю, щоб сеансів було менше. Це образ жінки, яка на початку ХХ століття була законодавцею мод. Це Олена Пчілка. Вона її так надихнулася і хотілося зробити такий образ під старовинної фотографії. Це довго ліпила, десь з місяць, тому що, щоб витягнути стіночку, треба, щоб попередня джгутики підсохли, бо це способом джгута. За словами членкині Запорізької організації Національної спілки художників України Наталії Луценко, період карантину її не пригнічував, а навпаки стимулював на творчість. Каже, під час вимушеної відпустки написала більше 7 робіт. Він стимулював творчість. Карантин стимулював творчість. Вільного часу з'явилося багато, нікуди не треба йти. Від нас нічого не вимагають. Сидіть і працюйте. До того ж, це не примусово, а з задоволенням виходило. Весняні квіти, трави почали квітнути. Ходила до лісу, збирала та ставила їх в букети та писала. Перед вікном жасмин розквітнув, троянди. Там по 2-3 квітки приносила додому і починала писати. Довга перерва була, і ми вирішили прийти і отримати задоволення від перегляду. Мені сподобалися різні техніки картин, яких я ще не бачила. Дуже багато гарних робот акварелью та олівцями. Виставка «Карантин. Час для творчих відкриттів» буде працювати впродовж місяця. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.